Доброго дня, в ефірі «Огляд Богосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Петро Порошенко презентував програму «Стратегія-2020» і понад 2 години спілкувався із вітчизняними та зарубіжними журналістами. Про це сьогодні пишуть і в «Богосфері». Отже, Петро Порошенко на своїй сторінці в Фейсбук написав, а вірніше виклав 8 пріоритетних напрямків для України до 2020 року. Що входить в ці 8 пріоритетів? Отже, перше – антикорупційна реформа, друге – оновлення влади, третє – судова реформа, четверте – реформа правоохоронних органів, п'яте – децентралізація, шосте – податкова реформа, сьоме – дерегуляція та розвиток підприємств, восьма – реформа системи безпеки та оборони, плюс 2 реформи – це енергонезалежність та подальша популяризація України в світі. Що сказав Петро Порошенко про ситуацію на сході України? Він заявив про те, що сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції була перша ніч, коли не був поранений та не загинув жодний український воїн. Я дуже щасливий, заявив Петро Порошенко. Окрім того, він сказав про те, що його син Олексій Порошенко повернувся із зони АТО в зв'язку з ротацією. Він вирішив балотуватись до Верховної Ради України. Нагадаю, що Олексій Порошенко балотується до Верховної Ради України у виборчому окрузі номер 12, це Вінницька область. Там вже був обраний і сам Петро Олексійович. Петро Олексійович, окрім того, сказав про спеціальний статус Донбасу. Вірніше, він сказав, що ніякого закону про спеціальний статус Донбасу не існує. Мова йде лише про закон щодо особливого режиму місцевого самоврядування на Донбасі. Прокурори будуть призначатися відповідно до закону про прокуратуру, ніяких проблем. Те ж саме про міліцію. Народна міліція діятиме відповідно з українським законом. Нагадаю, що 16 вересня Верховна Рада України ухвалила 2 закони. Один закон, яким передбачається надання особливого статусу, вірніше, особливих умов самоврядування, місцевого самоврядування, а другий закон – це про амністію учасників незаконних збройних формувань на сході України, які складуть зброю. Петро Порошенко також заявив про те, що за час перемир'я було звільнено майже 1200 військовополонених, ще 700 чоловік знаходяться у полоні. Повідомив президент про звільнення політолога та журналіста Дмитра Потєхіна, який 48 діб перебував у полоні бойовиків Донецької Народної Республіки. Його захопили 7 серпня на вокзалі Донецька і утримували під арештом, його звинувачували у шпигунстві. Федір Прокопчук пише на своїй сторінці у Фейсбуці: я, мабуть, просто не зрозумів, чекав презентації реформи, отримав просто прес-конференцію. Ну, насправді, це була велика прес-конференція, тому що з часу обрання президента Петра Порошенка президентом він спілкувався лише у форматі інтерв'ю з тележурналістами. Це була перша велика прес-конференція. Олексій Мустафін, журналіст, ділиться своїми враженнями від почутого на прес-конференції Петра Порошенка. Я пишаюсь своїм сином, який йде на вибори в мажоритарному окрузі. Хочу, щоб він був гідним мене, цитує Мустафін Порошенка і додає: король сонця. Ольга Лень, шеф-редактор інтернет-видання Newsru Україна, пише: Петро Порошенко заявляє, що найбільш важка фаза війни вже в минулому. Небезпечна ілюзія для президента і введення в оману та деморалізація суспільства. Андрій Бондар, письменник: порох добре говорить, як по написаному. У нього кльова прошивка, здається, щирий, про реформи. Давай-давай, підтримаємо реформи, правда? Питає Андрій Бондар. В'ячеслав Ільченко пише про прес-конференцію Петра Порошенка. Слухаючи прес-конференцію Порошенка, українці вигадали новий тип політичного лідерства. Вони вибирають не лідера нації, не президента і взагалі не високопосадовця. Вони вибирають Ющенка нації. І да, мені доставила обіцянка подвоїти ВВП за 5 років. На цьому збудував свою кампанію найуспішніший політик СНД Володимир Путін. Кажете, Україна не Росія? Питає В'ячеслав Ільченко. Тетяна Висоцька коментує почуте від Петра Порошенка на прес-конференції. Все,
Я зрозуміла, президент краще і натхненніше говорить англійською, ніж українською. Коли він говорить англійською, з'являється жвавість, блиск в очах. Українські спічі Порошенка навівають сон, і сам він теж, здається, знаходиться на межі сну та реальності. Все-таки я його бачу на посту міністра закордонних справ, а не президента. Хороший і якісний міністр був би, написала Тетяна Висоцька. Політолог Олексій Голобуцький. Добре Порошенко сказав, очі бояться, руки роблять. Тільки я не зрозумів, це він про кого? Про Гелетей, Ярему чи список своєї партії? Олеся Яхно-Білковська, політолог, пише на своїй сторінці у Фейсбуці. По поводу стратегії 2020. Порошенко збирається на второй срок раніше времени. Ось такі думки політологів, журналістів та громадських діячів щодо почутого від Петра Порошенка сьогодні під час презентації стратегії 2020. Водночас Юрій Касьянов, який перебуває в зоні АТО, пише про те, що нині відбувається на сході України. В Слов'янській, Артемовській, Дебальцево, Краматорській дожді, мокро, зябка, холодно. Грязь наліпає на берці свинцовими ком'ями, сигарети в кармані розмокли в кашу. Уже і білье промокло, в горлі першить. По всій зоні АТО дожді. Мокнути, замерзають десятки тисяч наших солдат. В окопах, в наповнених водою бліндажах, в рваних палатках, на блокпостах. Пам'ятайте о них, спящі в теплих постелях, сидячі у телевізорах, розсуждаючі о мірі, написав Юрій Касьянов. Дмитро Лінько, який також перебуває на сході України, пише. Поновились обстріли, бомблять градами, мінометами в районі Талаковки і Сартани. Є двоє поранених бійців Збройних сил України, з них один важкий, зараз на операційному столі. Сартани знаходяться біля Маріуполя. Отже, як свідчить Дмитро Лінько, там тривають обстріли бойовиками та російськими військами українських позицій. Роман Донік пише на Фейсбуці. Донецький аеропорт здають высшее военное руководство. Но дело даже не в этом. Дело в том, как сдают. Ждут, когда не будет кому защищать. Тупо морозится, не дают ни подкрепления, ни приказа отходить. Там наши побратимы. Ось таке повідомлення надійшло з Донецька. Ну і в благосфері обговорюють справу, так звану справу Анатолія Даниленка, заступника генерального прокурора України. Тарас Березовець пише, інаугураційної речі президент дав совет генпрокурору Віталію Яремі, як боротися з корупцією. Для цього президент использовал цитату создателя сингапурського чуда Лі Куан Ю. Для того, чтобы начать борьбу с коррупцией, нужно посадить троих своих друзей. Не знаю, как насчет трех, но одного Ярема посадить обязан. Своего зама Анатолия Даниленко. Вторым пусть посадит себя. Третий по вашему усмотрению. Також про Анатолия Даниленко пише Анатолій Гриценко на своїй сторінці в Фейсбуці. Президент має чітко заявити позицію. Генеральний прокурор Віталій Ярема мав одну добу, аби вірно зреагувати на 140-гектарні оборудки свого давнього друга, а нині заступника Генеральної прокуратури України Анатолія Даниленка. Ярема промовчав, тим самим він взяв увесь негатив і всю відповідальність на себе особисто. Друга доба – це вже час зреагувати президентові, за поданням якого Ярема став генеральним прокурором. Президент поки що мовчить. Може, Петро Олексійович сьогодні на прес-конференції щось з цього приводу скаже. Промовчати президент не має права. Ну, поки що жодних кадрових рішень Петро Порошенко не ухвалив і жодних заяв Віталій Ярема щодо Анатолія Даниленка не зробив. Юрій Романенко, політолог, пише на своїй сторінці в Фейсбуці. «Всіх розстріляти і поділити». Тезис. «Я за силовий і радикальний підхід. Може, навіть одного разу хватить. Нужно пробувати». Ответ. «Пробувати нельзя. Нужно управлять. Наказання должно бути соразмерно діянням, но также оно должно быть соразмерным последствием для всей страны. Мы, несомненно, накажем виновных, но ключевой вопрос сегодня на повестке дня – вопрос цены для страны. На протяжении столетий украинцы повторяли одни и те же ошибки, что привело и очень большой цене, которую мы уплачивали за них. Тупо стрелять – это значит повторять ошибки 1648 и вообще всего 17 столетия, 1768, 1917, 1920 годов. Сами по себе расстрелы ничего не изменят, как и выборы. Расстрелы не наполнят
котельные углем, а желудки пенсионеров едой. Комбаты не договорятся с немцами или американцами. Они даже не знают точки входа. Мы находимся в той зыбкой ситуации, когда мы можем свалиться в неуправляемый бунт, который разорвет страну, как на это играет Путин. Страну изменит видение плюс организация плюс ресурсы. Страну изменит связка роговиков, силовиков, интеллектуалов на основе общего видения картины мира, к которому придется пинками гнать это разложившееся общество, создавая, по сути, все с нуля. Вот такой план у Юрия Романенко. И Сергей Квіт, министр освіти та науки, згадує про кримських татар, і у нього є свій рецепт, що робити в нинішніх умовах, анексії, окупації Криму. Від кримсько-татарських друзів, оскільки вони найбільші українські патріоти в окупованому Криму, пропоную також усім українцям вписатися до кримсько-татарського народу, щоб їх стало більше, а їхні переживання стали ще більше нашими. Чомусь згадалося, як колись гетьман Сагайдачний вписав до Київського Богоявленського братства все Запорізьке військо. Ну і на сторінці Сергія Квіта можна прочитати хронологію того, як Росія в останні півроку боролася з кримськими татарами. Там є всі дати, всі випадки нападу на лідерів кримських татар та й загалом те, що відбувається нині в Криму. Нагадаю, що російська окупаційна влада починає переслідувати лідерів кримсько-татарського народу. Ось така блогосфера була сьогодні. Нагадаю, що телеканал TVI представлений в усіх соціальних мережах. Ми є в соціальних мережах ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках, в Google+. Долучайтеся до наших сторінок. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!